Красноармійська районна виборча комісія вже прийняла та розглянула протоколи усіх 20 сільських та селищних комісій щодо виборів депутатів районної ради. 5-відсотковий бар'єр подолали усі зареєстровані партії, представники яких і утворять новий склад цього важливого органу. В Красноармійську районну раду пройшло 4 партії – «Опозиційний блок», «Блок Петра Порошенка», «Аграрна партія» і «Партія Нова держава». Політична партія «Опозиційний блок» набрала 42,8%. Партія «Блок Петра Порошенка» набрала 38,4%. Красноармійська районна партія «Організація Аграрна партія України у Донецькій області» набрала 12,4%. Красноармійська районна організація «Політична партія «Нова держава» набрала 6,5%. Красноармійська районна рада формується з 34 депутатів. І тепер до її складу увійдуть 15 депутатів від опозиційного блоку, 13 від «Солідарності», 4 з аграрної партії та 2 від «Нової держави». Голову районної ради будуть вибирати представники партії, депутати Красноармійської районної ради на своєму першому засіданні. Також 25 жовтня жителі району вибирали голів сільських і селищних рад та місцевих депутатів. Як нам повідомили в Красноармійській районній виборчій комісії, спірних питань немає по жодній з 20 комісій. В цілому ж у районі вибори пройшли спокійно.